Бустерної дози потребує світова економіка. Про таке заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц у відеовиступі на Давоському економічному форумі 2022. Він нагадав, що саме в Давосі у 2000 році лідери започаткували глобальний альянс вакцин. Через 22 роки вакцини є найкращим інструментом для того, щоб покінчити з пандемією. Без глобальної кампанії з імунізації нам скоро не вистачить літер грецької абетки для найменувань варіантів вірусу. Нам треба об'єднатися. Особливо я закликаю країни Великої Сімки, аби мати змогу профінансувати глобальну кампанію з вакцинації. Бустерна доза захистить нас від вірусу, а в майбутньому ще й і покращить наші економіки. Друзі, сьогодні наш гість Валерій Клочок, політично-економічний експерт. Вітаю в нашій студії. Вітаю. Давайте розпочнемо все-таки з пандемії, тому що дійсно прогноз на 2022 – це дві хвилі. Перша вже розпочалась, так, другу очікуємо восени. Але знаємо, що у попередні роки запобіжним заходом був повний локдаун, який нібито рятував нас від недуги, але нищив нашу економіку. В цьому році локдаун може зіграти, ну, вкрай жахливий жарт для України? І чи зможемо ми його пережити з точки зору економіки? Ну, по-перше, в мене є вже не те, що сподівання, а стільки переконання, що все-таки сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я і уряди багатьох країн, і заяви, які лунають в частині повного локдауну, необхідності як одної з засобів боротьби з COVID-19, вони відходять в минуле. І навіть спочатку така доволі критичне сприйняття і мною також адаптивного карантину в Україні, він показав свою певну ефективність. Тому що, в принципі, ми навчилися жити з COVID-19, ми навчилися жити і працювати з ним. І це, ну, бачите, добре. Епідеміологи тому кажуть, що не навчились досі носити маски, але все мусимо, дуже відносно, мусимо, все відносно в відсотковому співвідношенні. Тому я більш ніж переконаний, що повного локдауну ніхто впроваджувати не буде. Всі розуміють фатальність таких наслідків. Дійсно, тут я з вами погоджуся, що у випадку повного закриття виробництва, торгівлі і так далі, ми отримаємо шалені економічні мінуси, які ми нині маємо. Тому для пом'якшення негативних економічних ефектів взагалі для економіки не лише України і світу сьогодні немає необхідності введення повного локдауну. Ну, наша медицина живе за одним взірцем, це Всесвітня організація охорони здоров'я. І дійсно, коли там лунають заклики, що потрібно навпаки відкривати кордони, так, так, і дозволити міграцію людей, що це ніяк не вплине на пандемію вже зараз, в тих реаліях, в яких ми є, то мені видається, і всередині країни також ми можемо відкрити цей рух для того, щоб працювали і малий, і середній бізнес, і підприємства могли, знаєте, відновити всі свої зв'язки, а не локально лише намагатись виживати, так? Ну, справа в тому, що в період останнього суворого нашого карантину, який був минулої осені, ну, мабуть, ніхто не сказав, що когось в чомусь обмежили. Врешті-решт були сертифікати ковідні, які ми могли користуватися для того, щоб отримувати якісь певні послуги. Працював громадський транспорт, працювали торгівельні точки і так далі. В принципі, ну, великих проблем, як то було з першим локдауном, ми не відчували. І всі могли виконувати відповідно свою господарську діяльність, здійснювати і для себе, і для тих, хто у них працює як найманий працівник. Відтак, я ще раз наголошую, сьогодні економіка світу і України також, вона адаптувалася до цієї страшної хвороби, ми, в принципі, навчилися з нею жити. І це добре. Далі треба думати просто, як нам піднімати економічну ситуацію, як її виправляти, тому що виклики, які ми сьогодні розгрібаємо, вибачте, сформовані саме зумовлені пандемією, вони відчутні. Один із них, найбільший виклик, це дійсно неконтрольована емісія грошей у світі. Тому що за останні два роки їх надруковано майже 17 трильйонів доларів. Ми сьогодні бачимо і на обмінниках, і на прилавках магазинів неконтрольований фактично ріст цін. Чому неконтрольований? Він так, він може певною мірою регулюватися, але сьогодні уряди країн навіть своїми заходами, я не лише говорю про Україну, а інші, вони не здатні зупинити ріст цін або взяти його під повний контроль. Ну, знаєте, дивіться, ми констатуємо просто, що інфляційна криза у нас така світова, але в Україні що ми можемо зробити незалежно від світової економіки? Справа в тому, що ми повинні розуміти, це не просто інфляційна криза. Я один із факторів назвав саме емісію грошей, але у нас є і інша, яка підключилася до цього, це і продовольча до певної міри, і енергетична,
яка виникла минулого року, вона виникла дійсно на фоні пандемічних наслідків. Ми вже їх пожинаємо сьогодні. І оця вся сукупність факторів, вона сприяє тому, сприяє реально, що інфляційні процеси, вони стають доволі очевидними і дуже вдаряють нам по наших кишенях. Тому дійсно останнім уже таким показовим моментом, який нам відчутний, є інфляція. Для того, щоб її зменшити, ми не говоримо про те, що її зовсім треба прибрати. Якщо визначати, наприклад, ріст цін на продукти харчування, тому що вони займають у структурі споживання фактично кожного українця 40%, то ріст цін саме на ці види товарів, він найбільше вдаряє по інфляції. В першу чергу необхідно думати про те, як зменшити ціни на продукти харчування. Все решта реально то потім. Сьогодні... Які інструменти? Тому що всі економісти в один голос зазначають, ціни будуть рости весь рік. Я акцентую саме на продуктах харчування. Це надважливо. Ще раз, 40% наших витрат – це продукти харчування. Як втримати? Втримати ми не втримаємо, але хоча б зменшити ріст потрібно. Тому що ми багато інфляції імпортуємо. Купуючи дорогі товари за кордоном, а імпорт у нас доволі високий, ми відповідно провокуємо ріст цін в Україні. Для того, щоб зменшити інфляційні процеси саме для виробників продуктів харчування, треба зменшувати їхнє податкове навантаження, як мінімум, на їхні товари, а також на енергоносії. Одним із таких прикладів є доволі цікаве рішення польського уряду, який знизив до 0% податок на додану вартість на виробників продуктів харчування та знизив ОПДВ на газ та електроенергію, які в залежності від видів виробленої продукції мають певний відсоток, там, від 10 до 80% у собівартості цієї продукції. Якщо таким чином буде уряд іти, то це буде дуже непогано. Але регулювання, як то сьогодні уряд дається до ручного фактично визначення певних категорій, виробників категорій, я наголошую, і продажа їм газу за зниженими цінами, це не той шлях, яким треба йти. Тобто ви фактично в ручному режимі визначаєте список. Що я маю на увазі? Останню постанову Кабінету міністрів, якою визначено максимальну торгову надбавку для продуктів харчування на рівні 10%. Тобто рітейл, ті, хто продають, кінцеві продавці, вони не мають права ставити більшу торгову націнку. В той же час... заручники ситуації, тому що газ вони купують дорого, електроенергію вони купують дорого. Я зараз говорю не про виробників. Тут дуже цікавий момент. А виробники, яких визначив уряд 6 тисяч, навіть більше 6 тисяч підприємців, конкретно за назвами, за ЄДРПО, тобто конкретний виробник отримує дешевий газ. Так не може бути. Я не випадково говорю, що ми маємо вводити, змінювати правила оподаткування для конкретного сектору. Правила однакові для всіх. Тоді якісь є ринкові правила, ринкові закони, і ринок сам себе починає формувати. Він в одному місці віднімає, в одному додає, але економіка виживає. В цьому сенсі, от зараз тим шляхом, що пішов уряд, це преференція комусь одному, але це не про економіку. Тому я навожу приклад Польщі, коли змінюється система оподаткування певних видів господарської діяльності або на певну продукцію, яка доступна всім однаково, побутовому споживачу, виробнику і так далі. І противагу наше рішення, яке має мало спільного, мало або зовсім немає нічого спільного з підтримкою економіки на сьогодні. Дивіться, якщо дійсно говорити про великий бізнес, ми зрозуміли, потрібна дерегуляція така, так, податкова. А якщо говорити про малий і середній бізнес, на початку, наприкінці минулого року було маса критики тих 8 тисяч гривень, які нібито мали допомогти так нашим ФОПам і нашим підприємцям. Після нового року ми отримали єПідтримку, яка направляє 1000 гривень, власне, тому бізнесу, який, на думку уряду, найбільше постраждав від пандемії. Але мені видається, що список тих, хто постраждав, також штучно створений. Я розділив би взагалі ці дві історії, тому що про 8 тисяч гривень – це якраз була та історія з емісією додаткової грошей на підтримку або споживчого попиту, або конкретних суб'єктів господарської діяльності по всьому світу. Україна пішла на підтримку бізнесу. Про споживчий попит мова не йшла. Бо дійсно допомагали суб'єктам господарювання, які працюють як зареєстровані, чи фізичні особи підприємці, в основному ФОПи. Так. Хоча і сума була невелика, але всі, хто міг, її отримали. Заради правди, кілька мільярдів гривень, там сума, якщо я не помиляюсь, близько 10 мільярдів гривень була, взагалі була виділена, плюс-мінус, зараз це важливо, порядок треба розуміти. Вона ніяким чином не сприяла відновленню економіки, але як психологічний фактор вона дійсно своє відіграла. Бо в той період, коли закрилися повністю підприємства, тоді там і переносили сплату податків, не звільняли, а переносили сплату податків, дехто, хто використовував приміщення комунальної власності, їх там по можливості звільняли від орендної плати за такі приміщення чи там якісь площі. Те саме стосувалося і просто фінансової допомоги. А історія із ковідною 1000 –
це не про споживчий попит. Це треба зрозуміти, тому що ми дещо підміняємо. Ну, це, власне, моя думка і думка багатьох моїх фахівців. Мені видається, це штучно. Поясніть, тому що, дивіться, держава просто через наші руки передає конкретному бізнесу цю 1000 гривень. Однозначно, і ми її так навіть не встигли потримати в руках. Однозначно так, але питання не в тому, ви отримали за це послугу або товар. Мова йде не про те, щоб задовільнити вас споживчий попит або попит взагалі, а про те, щоб стимулювати вас вакцинуватися. Ось про що мова йде. Якщо брати історію з вакцинуванням на серпень місяць, ми мали достатній кількості доз, ми мали достатній кількості пунктів вакцинації, але ми мали дуже низький відсоток провакцинованих. Ви буквально щойно заявили, що у нас провакциновано 30 мільйонів доз. Так. Уже виконано. Це близько 15 мільйонів чоловік отримали дві дози щеплення. Це від дорослого населення майже 50%. Ми скоро дійдемо до цієї цифри, це показник непоганий, хоча він нижчий, ніж у Європі. Десь відсотків на 30. Менше з тим, введення ковідних сертифікатів, про які ми говорили, які дали можливість не запроваджувати повний локдаун, вони сприяли тому, що підприємства працювали. І от на сьогоднішній день саме введення цієї 1000, воно дає можливість вакцинуватися. На превеликий жаль, уряд пояснює по-іншому, що ми, мовляв, в такий спосіб підтримує певні сектори економіки. Це, ну, повна маячня. Прямого впливу на економіку немає, 1000 Зеленського зовсім не несе. Не несе зовсім. Якщо ми навіть говоримо про підтримку тих 8000, про які ви говорили, і вони стосували переважній більшості сфери послуг, туризму і так далі. Якщо брати повний ВВП країни, то оцей сектор, туризм і культура, вони займають в структурі приблизно 1.5%. Тобто ніяким чином ви не спровокуєте серйозний ріст ВВП країни по року, якщо кинете туди якусь невеличку суму грошей. А реально вона невелика. Тому але що дивіться, ВВП, ну, дійсно, країни... те, що люди читають, це добре. Але говорити про те, що найбільше постраждала виключно сфера розваг, напевно, некоректно. Говорити про те, що потрібно нам зараз фармацевтів рятувати, що цю 1000 гривень ми перенаправляємо на аптеки, також, напевно, некоректно. Знову ж таки, це я повертаюся до того, що комунікаційна складова, вона провалена. Треба було говорити в інший спосіб, що за те, що ви намагаєтеся зберегти своє здоров'я, здоров'я рідних, близьких, за те, що ви вакцинуєтесь, ми готові вам віддячити. Так це виглядає як підкуп, але так купують ваше здоров'я. А далі ви можете використати цю 1000 на те, на те і на те. Ну, а наше здоров'я у довгостроковій перспективі все-таки вплине на економіку, тому що не буде локдауну. Так, і ми зможемо працювати далі. Ну, бачите, ми вийшли на таку позитивну схему, яка все-таки може спрацювати у 2022 році. Але з чого ми почали рік? Ну, для ФОПів що розпочалось? Їх зобов'язали використовувати термінали. Так, у них змінився єдиний соціальний внесок. Змінився, тому що у нас змінюється і мінімалка, так, і змінюється так прожитковий мінімум. Ну і не всі цим задоволені. Як ви вважаєте, все-таки цей крок був невдалим з боку держави? Він був складним. Він був складним, але необхідним. Я скажу, дуже непопулярно. Тому що, як економіст, я перепрошую, але все-таки, і розуміючи рівень тінізації економіки країни, до певної міри це слугуватиме для тінізації. Тим паче, заради правди треба сказати, що суттєвого фінансового навантаження на ведення, на витрати суб'єктів господарської діяльності, які зареєстровані за спрощеною системою оподаткування, як ФОПи, це не несе. Я буквально щойно перевіряв, мав на практиці перевірити те, як працюють нові розрахунково-касові апарати, як програмне забезпечення на планшетах, вони працюють, і це безкоштовно. Це дійсно так. Звісно, я доволі критично відношуся до деяких рішень влади, які стосуються саме не введення касових апаратів для торгових точок у сільській місцевості, тому що тут є певна дискримінація, чому рітейл або ті, хто надає там, ну, просто готує каву, у місті має реєструвати РРО, а той, хто в селі, то його немає. Це певний перекос, і я думаю, що влада рано чи пізно до цього дійде. Але чому виникла така історія? Була до певної роди маніпуляція. Маніпуляція саме з касовими апаратами, тому що я знаю на практиці, як підприємець і стикався з цією історією, саме придбання касового апарату для друкування фіскального чека, він дійсно не дешевий. Він вартує від 5, 8 і 15 тисяч може вартувати, плюс стрічка, яку треба друкувати, постійні звіти у податкової, ведення певної книги обліку і так далі. Це дійсно є певна морока, так? Але фіскалізація процесів підакцизної групи, про яку, власне, кажуть, вона обов'язково була і залишається, вона фактично повторює фіскалізацію інших процесів. Втім, в процесі дискусії, яка тривала на етапі підготовки законопроекту,
все-таки ми знайшли компроміс із владою, і вони ухвалили, я так вважаю, не те, що Соломонове, але рішення, яке до певної міри задовольняє ФОПів. Ну, до прикладу, було нарікання про те, що ви зобов'язані будете винести у реєстр вашого програмного продукту абсолютно весь перелік товарів, який був придбаний до, без первичних документів. Дійсно, це порушення. Але що говорить законодавство? Що ви просто фіксуєте факт продажу. Ви можете дати електронний чек. І якщо ви, як підприємець, який на другій, на третій чи на четвертій групі, це ніяк не стосується першої групи, це дуже важливий момент, коли ваш оборот сягає від 5,5 мільйонів гривень на рік, це доволі немала сума, ви просто видаєте чек і ви не переходите цю цифру, ви ніяких додаткових витрат не несете. Оце є головний пункт, який треба зафіксувати. І в цій частині дуже правильно. Це просто йде облік. Да, затрачені були гроші на адміністрування. Так вони і далі будуть витрачатися. Але з урахуванням того, що наша цифровізація фіскальних процесів, вона все-таки рухається, я тут віддам належні Мінцифрі, вони дійсно певні речі роблять непогано, то нам просто треба зафіксувати, що от така кількість операцій, вона проводиться і вона облікована. Далі, якщо ви хочете здійснювати якусь іншу діяльність, бо у вас обороти інші, окей, переходьте на іншу категорію, і в принципі сума номінально податку, який ви сплачуєте, збільшує, вона не набагато збільшиться. Якщо, для прикладу, на другій групі ви сплачуєте приблизно, я зараз буду говорити приблизно, щоб глядач мене розумів, 100 доларів, то і на третій ви будете сплачувати приблизно стільки, якщо ви недалеко виходите за межі оборотів, які я сказав. Тобто номінально ви фактично більше не сплатите. Але так складається, що, ну, мабуть, нікому не секрет, що мало суб'єктів господарської діяльності, які мали працювати без загальної системи оподаткування, експлуатували цю тему дуже багато років. До прикладу, у ресторанах ви часто, мабуть, отримували два чеки. Так само, як і я. Запитання, чому, так і є. На сьогоднішній день є ситуація, коли з впровадженням касових апаратів чимало підприємців або не готові морально, бо вони думають, що треба їм купувати цей за 5 тисяч, а є безкоштовно, можна скачати. Так, цей так ну і можна використовувати у смартфоні РРО, так? Звичайно. Тому на перший місяць поки що не розглядається питання введення штрафів. Це непростий був процес. Я чимало критикував владу за цю ідею і говорив, ви, будь ласка, зверніть увагу на те, що введення первичної документації і все інше – це не пасивний тягар для бізнесу. Він не потрібен. Тут треба працювати. І акції ФОПів... Тут має бути діджитал-рішення для цього. І воно тому саме. Акції ФОПів, які проводилися під стінами парламенту, вони до певної міри були справедливими. І ті вимоги, які вони ставили, частково враховані. Це дуже добре, що знайшли половинчате рішення. Так. Ну і справедливо, що податкова система обліку на початку не впоралася з навантаженням. Звичайно. Так. І всі ФОПи від того також постраждали. Але все-таки у нас залишається близько півтори години, хвилини. Давайте ми зазначимо. Сьогодні долар 28. Так. Ну, хтось вказує, що російська агресія на це впливає, хтось вказує на те, що світова криза, а хтось говорить про те, що навіть події з п'ятим президентом Петром Порошенком також на це вплинули. Все-таки де передумови? Чому? Сьогодні у нас січень 2022 року. Долар 28. Січень 2021 року. Долар 28. Тобто, фактично, майже нічого не змінилось. Але коли дивитися, споглядати за динамікою долара впродовж року, він чомусь у нас дешевшав. Факторів кілька. Та сама фінансалізація економіки, про яку говорив, емісія грошей на рівні 16 трильйонів доларів. Для розуміння, ВВП Європейського Союзу – 18 трильйонів доларів. А імітовано грошей майже на таку суму було за період пандемії. Це один із факторів, чому долар здешевшав. Другий фактор – здорожчання. Точніше, здешевлення взагалі фінансів у світі, що відзначалося перед пандемією. Так. Це також один із факторів. І фактор геополітичний однозначно так. Але що стосується України, у нас є ще один такий біч, який, я вважаю, треба швидко лікувати. Це облігації внутрішньої державної позики. Вони в великій мірі формують сьогодні курс долара, тому що нерезиденти, які входять на ринок ОВДП, саме ОВДП, не резиденти на ринок ОВДП, провокують більше, дуже зачасти падіння або підняття курсу долара. Що зобумовлюється і тими факторами, які я назвав. І до того часу, допоки ми не усвідомимо, що нам треба врегулювати саме законодавчий процес в частині такої дуже цікавої преференції неоподаткування доходів з ОВДП, бо це також у нас є, то ми матимемо відповідні такі негативні наслідки росту курсу долара. Але я скажу відверто, що якщо в бюджеті закладається 29, то дуже добре, що по року в середньому курс виходив 29, бо ми маємо ще велике невідрахування до державного бюджету. Плюс такий дуже цікавий момент. Близько 14 мільярдів доларів перерахованих грошей заробітчан. Уявіть тепер ситуацію, якщо кожен долар із них дешевше на 2 гривні. Наскільки менше заходить уже гривневої виручки в обіг в Україні, наскільки зменшується споживчий попит.
Ну що ж, давайте наостанок ще обговоримо таку тезу. В минулому році розпіарили в уряді 5-7-9 кредитування, а на цей рік розширили категорії тих підприємців, які можуть скористатися такою послугою, і ніби лібералізували умови цієї позики. Все-таки є перспектива у цього продукту банківського чи немає? Проблема заключається в тому, що спочатку ідея 5-7-9, вона заключалася в тому, аби у нас відкривали свої підприємства, невеличкі. Ну, це там суми були б там порядка 30 тисяч доларів, ти міг там придбати, ну, еквіваленті гривні. На сьогодні ідея повертається. Вона зазнала краху. Уряд ухвалив рішення, Кабінет міністрів ухвалив рішення змінити постанову і почати кредитувати всіх і вся підприємців на покриття касових розривів, поповнення оборотних коштів, видачу кредитів під майбутні врожаї аграріям і так далі, тому подібне. І левляча частка цих кредитів була саме спрямована на ці програми. І найголовніше, найстрашніше, що відсотки за використання цих кредитів заплатили ми з вами. Оце є найбільший жах, тому що навантаження на бюджет було в минулому році додатково близько 3 мільярдів гривень. Почули вас, наш час вичерпано. Валерій Клочок, політично-економічний експерт, був з нами.